Це дільниця номер 132. Спостерігач Юрій Куча розповідає про ситуацію, за якою йому заборонили робити фото та відео. Я зробив зранку загальну фотографію, мені один член дільниці сказав, що не можна знімати фотографію і відео. А я, на моє зауваження, якщо буде якесь порушення, він каже, можна тільки фіксувати. Яка різниця між фіксуванням і зніманням, я не бачу. Далі я підійшов до голови дільничої комісії, спитав, чи дозволено спостерігачу, тобто мені і іншим спостерігачам знімати, вона сказала, що не можна. На моє питання, якщо буде якесь порушення, вона казала йти спочатку до неї, тоді виясняти. Член комісії Володимир Якимчук каже, лише попередив Юрія Кучу про те, що не можна робити фото персональних даних та порушувати таємницю голосування. В кабінках під час голосування цього робити не можна. Загально фото-відеофіксація, звичайно, дозволено робити, це без проблем. Голова дільничної виборчої комісії Іван Леськів повідомила, що не забороняла Юрію Кучу робити загальні кадри. Кожна людина має свої права. Питатися, може, люди не хочуть, щоб їх знімали. Є різні ситуації. Якщо є якісь проблемні ситуації, якщо виникли якісь конфліктні ситуації, звичайно, ніхто не проти, ви можете зафіксувати дане порушення. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини.